І будемо починати. Добрий день. Мене звати Інна Старчикова. Я виконавча директорка фонду «Молода громада». І я щиро рада вітати вас на нашій веб-конференції «Прагнення громад до ЦСР попри війну». Цей захід привернув увагу більш 500 представників громад з усієї України, що ще раз підтверджує, попри війну, громади не лише тримаються, а й активно шукають шляхи розвитку, зокрема через оновлення стратегій, орієнтованих на цілі сталого розвитку ЦСР. Ми переконані, що стратегічне мислення та сталі підходи – це фундамент для гідного майбутнього, навіть у часи глибокої кризи. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як громади інтегрують ЦСР у своє стратегічне бачення, використовуючи нові інструменти та партнерства. У 2023 році ми вперше публічно представили прeliminary результати пілотування моделі системи токенів громадян СТГ. Сьогоднішня конференція – це вже третій крок з продовження цього діалогу з громадами. Мені надзвичайно приємно, що оновлені результати і подальші інновації, які з'явилися за цей час, викликали таку широку зацікавленість. Тут дійсно є чим поділитися і що варто обговорити разом з експертами та практиками з різних куточків країни. А зараз декілька подяк. Насамперед, я дякую стійкості українського народу та її Збройним силам. Завдяки їм ми взагалі маємо можливість працювати на користь місцевих громад та навіть просто фізично існувати. Велика подяка нашим союзникам та партнерам, які підтримують Україну. І я дякую Академії розвитку філантропії в Польщі, що фінансується фондом Чарльза Стюарта Мотта в рамках програми «Глобальні виклики. Локальні рішення» за підтримку наших громад у їх прагненні до розвитку. А тепер дозвольте представити сьогоднішніх доповідачів, які представлять сьогодні кейс Арцизької громади. Це Діана Гойчева, начальник відділу економіки та інвестицій Арцизької міської ради. Діана, будь ласка, привітайте учасників, щоб вас всі побачили. Вітаю вас, учасники конференції. Дякую, Діана. І Інна Максимець, головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Арцизької міської ради. Інна, також привітайтесь, будь ласка, учасників. Добрий день, всіх вітаю. Дякую. Перед тим, як передати слово пану Вадиму Георгієнко, розробнику системи токенів громадян, давайте я вам його хоч стисло представлю. По-перше, дякую, що ви з нами. Хто ще не знайомий з Вадимом, розказую. За версією фонду Шваба, організатора економічного форуму в Давосі, Вадима було визначено лауреатом конкурсу «Соціальний підприємець України» ще 20 років тому, коли навіть термін «соціальний підприємець» тут дуже мало хто навіть чув. Вадим розробляє різноманітні інноваційні рішення. Одне з перших міжнародних визнань – це відзнака Ради Європи за кращі результати серед 47 європейських держав. Ще раз, не копіювання європейських практик до України, а український винахід краще за всі європейські. На мою думку, особливість Вадима – це знання та практичний досвід в сфері бізнесу, громадської діяльності, місцевого самоврядування і державного управління. І, мабуть, саме ось цей унікальний мультисекторальний досвід допомагає знаходити цікаві рішення на перетині різних сфер. Пане Вадиме, вам слово. Дякую, пані Інна, за такий розголужений ще й з презентацією. І радий бачити, як вже знайомі такі нові обличчя, учасників. Дуже дякую, що долучилися. Колись мене законтрактували допомогти в розробці однієї державної стратегії в Україні. Я тоді пригадав випадок, з якого, мабуть, і розпочну змістовну частину цієї конференції. Він стався більш ніж 20 років тому, коли я разом з групою громадських діячів вперше дістався з США вивчати їх модель управління. Ні, перевірю, В той час штат Масачусетс, де ми опинились, отримав нового губернатора і з бізнес-середовища. З ними його бізнес-команду, яка відразу почала оптимізацію нового бізнесу для себе, держуправління на бізнес-підходах. Почалися скорочення соціальних виплат там і так далі, аж поки процес не загальмував. До речі, в Україні також полюбляли в ті часи ідею привести бізнесових до влади, бо не будуть красти. Отже, нам було цікаво, так в чому ж проблема? Серед іншого, мені запам'ятався коментар одного досвідченого місцевого діяча. За потреби корпорації
можуть скорочувати купу робітників під час оптимізації, але в держуправлінні ви не можете так само позбутися мешканців вашого штату. Вони залишаються, мають права громадян, і вам потрібно працювати з тими, хто є, а не тільки з тими, з ким хочете. Давайте з цього моменту я переключу на наші слайди і поясню, до чого це я. Хвилиночку. Ось такі виразні малюночки стосовно тої ситуації. Так, до чого це я? Коли ініціатором змін стратегування громад є держава, дуже важливо за різними, скажімо так, методологічними вимогами, індикаторами та цифрами не забувати, що місцева громада – це такий досить живий організм. І його стратегічний розвиток потребує, серед іншого, певного рівня взаємодії, довіри, культури, цінностей та багато іншого, що не так просто загнати в універсальні індикатори стратегії. І належне висвітлення різних аспектів стратегування – це точно не обсяг однієї конференції. Ну і організатори цієї не намагалися це зробити, а проводять декілька онлайн-сесій. На попередній сесії в червні ми розглядали дуже цікаві кейси громад зі Львівської та Волинської областей. Вони спрямовані на покращення економіки громад з використанням інноваційної моделі системи токенів громадян, яка має назву ФСГ або Фонд стійкості громади. І декілька цифр для ілюстрації її пілотування. Громада із стартовим капіталом в 50 тисяч гривень за 31 місяць згенерувала доданої цінності до суспільних благ майже на 2 мільйона гривень, і крім того, посилила 7 бізнес-проєктів місцевих підприємців. Так, мова про малий бізнес, але тим не менш. І, до речі, цей процес продовжується прямо зараз, бо особливість тої моделі, вона працює майже без обмежень часу експлуатації, а її функціонування, от увага, не залежить ані від місцевого бюджету, ані від грантів чи донорів, до яких ми тут вже звикли звертатись. А якщо серед вас є такі, хто цікавиться тематикою економіки громад та має бажання ознайомитись з тою моделлю, будь ласка, якось відреагуйте в чатику Zoom, бо сьогодні ми точно не будемо дублювати минулу конференцію, але ви зможете отримати посилання на її запис також. Просто позначте це, і коли будете заповнювати форму зворотнього зв'язку після нашого заходу, також вкажіть для організаторів. Вони вам обов'язково це вишлють. Сьогодні наша увага до кейсу Арцизької громади вже з півдня, а саме з Одеської області. Ну, серед учасників я бачу багато тих, хто вперше долучився до наших заходів. Отже, перед тим, як команда цієї громади почне презентацію, маю пояснити, в чому унікальність цього кейсу і який аспект стратегування він здебільшого висвітлює. Його унікальність в тому, що під час оновлення стратегії була використана інша модель системи токенів громадян із спрямованістю на конкретні цілі сталого розвитку, які відмітила ця громада. Інша модель має назву «Громадський бюджет 2.0». Назва «Громадський бюджет» знайома дуже в Україні. Що таке 2.0, зрозумієте в процесі, хто ще не знайомий. Вона пілотується в різних громадах не перший рік, але вперше була використана саме для ЦСР, тобто цілей сталого розвитку. Відповідно, сьогодні мова піде про інформування та залучення мешканців в процесі оновлення стратегії громади та запуску діяльності за обраними системами. І так, дійсно, це пов'язано саме з розвитком взаємодії громади як живого організму, про який я згадував раніше. Що таке система токенів громадян? Давайте я поясню її базовий механізм на такому простому прикладі.
у вас у кожного, давайте уявимо, є власний гаманець, там є якісь гроші. Ну, припустимо, там 100 чогось, доларів, гривень, не суть. Зазвичай ви звикли, що якщо це ваш гаманець, то 100% влади прийняття рішень щодо витрат з вашого гаманця належить вам. І ось цей гаманець є таким єдиним активом, так би мовити. Досить ліквідним, бо це кеш. Да? В чому полягає ідея цієї системи? Зробити певний такий розподіл гроші, так би мовити, окремо як актив, а влада з прийняття рішень окремо. І, можливо, трансформувати її в інший і навіть рівноцінний актив, як і гроші. Можливо, крім такого економічного виміру, ми отримаємо ще якісь там додаткові користі для громади, і це було ось таке наше припущення. Що відбувається далі? Далі, ну, якщо ви просто передасте увесь свій гаманець комусь, він буде розпоряджатися усією сумою. Але можна поділити, провести певний розподіл суми на частки. І, відповідно, ви будете мати щось, от ми підходимо до безпосередньо токену, або навіть як він тут виглядає в однієї з громад, токен на право розпоряджатися вашими 50 гривнами. Що таке токен? Це таке управління. Токен управління як мінімальна частка прийняття рішень щодо фінансування. Далі встановлюється якийсь смарт-контракт. Що це таке? Це умови обміну вашого токену на щось від мешканців. Послуги, товари, там будь-що на користь громади, тобто якихось суспільних благ, тобто не вам особисто, бо тоді це звичайна купля-продаж. А саме, тобто, ви, наприклад, маєте задонатити громаді, де ви ніколи не були, так? Але на що саме воно їм потрібно? От давайте хай мешканці саме визначаться. Відповідно, я готовий зробити такий перерозподіл влади з прийняття рішень. Надаю вам право розпоряджатися моїми грошима в обмін на те, що ви самі щось робите до громади. Тобто буду розуміти, що я надаю це право тим, хто має якусь активну позицію у вашій громаді. От давайте на прикладу, да, внесок мешканця на 450 гривень до суспільних благ громади зазвичай не фінансовий. Тобто мова йде не про краудфандинг там, чи спільна кошти. І мешканець отримує 3 токени, тобто на суму 150 гривень, тобто право розпоряджатися з вашого гаманця 150 гривнами. Десь приблизно так це працює. І зазвичай, ну, саме так здійснюється перерозподіл влади прийняття рішень щодо фінансування і переходить до мешканців. Яким чином мешканці далі використовують цю владу, визначає ту чи іншу модель системи токенів громадян. Наприклад, я згадував минулого разу, ми розглядали той кейс, так? Там мова йшла про те, що мешканці підтримували проєкти місцевих підприємців із подальшим поверненням капіталу до громади, що запускає самозабезпечувальні цикли. Цього разу ми розглядаємо кейс з підтримкою некомерційних проєктів за моделлю громадський бюджет 2.0. Ну і нарешті я маю зазначити, ідеальної системи не існує. Будь-яка система має свої переваги та слабкі місця, і система токенів громадян не є виключенням. Приємна новина. Ефективність будь-якої моделі цієї системи залежить не від зовнішніх факторів, а саме від місцевої громади та її команди. Саме вони, а не будь-хто ззовні, є основними драйверами та рушіями змін в своїй громаді. І я з превеликим задоволенням та повагою передаю слово місцевій команді Арцизької громади для презентації їх кейсу. Пані Діана, будь ласка. Мікрофон.
Ще раз вітаю вас, шановні учасники. Арцизька громада – це багатонаціональний регіон, який розташований на півдні Одеської області у центрі Української Бессарабії. До громади входить місто Арциз та 12 навколишніх населених пунктів. У громаді проживають представники понад 100 національностей, що свідчить про її багатий культурний потенціал. Громада утворилась у жовтні 2020 року. Центром громади є місто Арциз. В громаді проживає 30,5 тисяч мешканців. За місяць до вторгнення Росії Арцизька міська рада затвердила стратегію розвитку Арцизької міської територіальної громади до 2027 року, яка включала цілі сталого розвитку 3, 4, 7, 11 та 12. Стратегія була розроблена з урахуванням опитування мешканців, проведеного у 2021 році. Вторгнення Росії та ескалація війни нового масштабу спричинили появу нових викликів із новими статус-кво щодо ЦСР. Пріоритети змінилися в головах людей в країні, що перебувають в стані війни, а ЦСР опинилися, на жаль, в тіні воєнних викликів. А з іншого боку, стійкість громади та її подальший розвиток залежить від успішності саме в рамках цілей сталого розвитку. Отже, мета цього проєкту – це допомогти Арцизькій громаді відповісти на цей важливий виклик і продовжити свій розвиток лише з 5 обраними цілями сталого розвитку, а саме 3, 4, 7, 11, 12, що відповідають специфіці та потребам громади. Для досягнення мети ми виконували 3 завдання. По-перше, популяризувати обрані ЦСР серед мешканців та зацікавлених сторін. Далі, залучити мешканців та зацікавлені сторони до взаємодії для вирішення локальних питань у межах обраних ЦСР. І нарешті сприяти оновленню стратегії розвитку нашої громади. Дизайн-проєкт передбачав своєрідний буст-запуск залучення мешканців за кожною ціллю сталого розвитку з використанням системи токенів громадян. На кожну ЦСР планувалось 1 місяць роботи за бюджетом 40 тисяч гривень, а це 800 токенів по 50 гривень кожен. Давайте подивимось, як виглядають паперові замінники токенів. Зверну вашу увагу лише на декілька елементів, які є важливими для потреб з інформування, а також для організації участі в вирішенні рішень. На першій стороні всередині мешканці бачать логотип ЦСР, в цьому випадку міцне здоров'я та благополуччя. І кожен місяць на цьому місці токену відображається наступна ціль сталого розвитку за нашим планом. Крім того, мешканці бачать тут назву конкретної моделі система токенів громадян, яка саме? Це громадський бюджет 2.0, за якою відбувається цей проєкт. Це допомагає закріпити зв'язок отриманого досвіду громадський бюджет 2.0 з усвідомленням учасників. На зворотньому боці токену міститься QR-код, що веде до усієї необхідної інформації на посадковій веб-сторінці цієї цілі сталого розвитку. Розгляд цієї веб-сторінки ми проведемо трошки пізніше. Також на зворотньому боці токену мешканці бачать унікальний номер цього токену. Саме з цим номером відбувається в подальшому прийняття рішень власником токену щодо розподілу фінансів, тобто 50 гривень за кожним токеном. Нумерація починається з номеру відповідної цілі сталого розвитку, в цьому випадку 3, що спрощує верифікацію токенів під час виваженого голосування, а про супертокен також поговоримо трошки пізніше. По кожній цілі сталого розвитку планувалось по 5 СК-проєктів, спрямованих на покращення умов для їх досягнення або усунення передумов виникнення відповідних проблем у громаді. Наприкінці кожного циклу конкурс проєктів на фінансування через виважене голосування токенами. Планувалось фінансувати 1-2 проєкти у кожному циклі. І такий підхід повторювався щомісяця, відповідно до тематики цілей сталого розвитку. Відповідно, загальні індикатори, ліворуч, були такими: 25 СК-проєктів, економічний ефект, мінімальне співвідношення 2,5 до 1,
1500 мешканців залучених до впровадження СК проєктів і мінімум 5 профінансованих проєктів. Інша частина заходів була пов'язана з комунікацією. По кожній ЦСР запланований наступний алгоритм дій. Перше – це розробка інформаційних матеріалів з використанням штучного інтелекту. Друге – анонс кожного смарт-контракту та їх поширення через канали комунікації громади. І, відповідно, оприлюднення результатів кожного смарт-контракту після завершення. Четверте – це організація 5 круглих столів по 5 ЦСР з метою обговорення результатів зібраних пропозицій від мешканців у процесі впровадження смарт-контрактів та напрацювання рекомендацій стратегії розвитку громади. Та п'яте – це проведення онлайн-опитування залучених мешканців. І очікувані результати цього компоненту. 6300 поінформованих осіб, відповідно до даних статистики застосованих каналів інформування, за результатами опитування залучених мешканців, 80% зазначать, що стали краще розуміти цілі сталого розвитку, а 75% зазначать посилення свого впливу завдяки громадському бюджету 2.0. Планувалося залучення 20 стейкхолдерів, представників громадськості, виконавчих органів, депутати, через круглі столи та розробку пропозицій по всім 5 ЦСР до оновленої стратегії. В той час оновлення стратегії планувалося на підставі досягнутого співробітництва з проєктом Говерла і фінансової підтримки USAID. Отже, взаємодоповнення цих проєктів мало б слугувати інтересам нашої громади. Наша громада намагається тримати гендер та інклюзію як наскрізні пріоритети за будь-яким напрямком. Доступність до участі, в тому числі мешканцями вразливих груп, досягається завдяки відповідного інформування і різноманіттю смарт-контрактів та внесків. Таким чином, майже будь-який мешканець нашої громади може знайти те, що його цікавить та може бути корисним. Гендерна рівність та включеність досягається завдяки гендерно-нейтральним та збалансованим інформаційним матеріалам. У візуальних матеріалах використовували ілюстрації з представниками обох статей, що сприяло рівному сприйняттю участі в проєкті незалежно від гендеру. Заходи проєкту плануються з урахуванням різноманітних потреб учасників. Зокрема, передбачають гібридний формат, що сприяє залученню широкого кола жителів. Через скорочення кількості чоловіків у громаді внаслідок мобілізації серед учасників переважали жінки. Їх кількість становить 87%. Частка. Проєкт врахував цю динаміку, зберігаючи гендерну чутливість, підхід та відкритість до участі для всіх мешканців, незалежно від статі. Давайте розглянемо, як організовано інформування мешканців з використанням безкоштовних цифрових інструментів Google. Зараз ви побачите посадкову сторінку, спеціальну посадкову веб-сторінку з відображенням основних процесів за проєктом, спрямованих на ціль сталого розвитку номер 3 «Міцне здоров'я і благополуччя». Посилання на цю сторінку майже завжди є в тексті постів на офіційних сторінках громади у Фейсбуці. Такий розподіл інформації допомагає не обтяжувати публікації на офіційних каналах, а з іншого боку надавати додаткову інформацію всім бажаючим. Але це ще не все. Перегадайте QR-код на паперовому токені CSR3, який отримують мешканці за свої внески та участь. Так от він містить посилання саме на цю сторінку. Таким чином, кожен мешканець, який отримав токен, отримує ось таку додаткову і майже персональну точку доступу до інформації щодо наступних кроків і більш детальної інформації. Давайте розглянемо, яку саме. Верхній блок сторінки. Ви бачите тут назву цілі сталого розвитку та її короткий опис. Також тут міститься посилання на офіційний сайт ООН в Україні, де можна глибше ознайомитися з контекстом впровадження цієї цілі на національному рівні. Далі впровадження ініціативи в Арцизькій громаді. Тобто тут можна прочитати коротко про те, з чого все починалося, які проблеми обрали пріоритетними. Це дозволяє відвідувачам відразу зрозуміти, про що саме йдеться. У поєднанні з залученням мешканців до відповідних ініціатив ми планували в такий спосіб ненав'язливо підвищувати рівень знань мешканців до кожного ЦСР. Далі ми бачимо таку вкладку, як «Супертокен».
За задумом, цей елемент мав би сприяти поширенню інформації та мотивувати до участі через прозору ігрову модель заохочення. Цей елемент використовувався вперше. Суть його заключалася в тому, що кожного місяця проводився розіграш супертокену на 1000 гривень серед власників звичайних токенів кожного ЦСР. Кожен такий звичайний токен на 50 гривень має унікальний номер, за яким і здійснювався розіграш за допомогою генератора. Для забезпечення прозорості процесу розіграш транслювався в реальному часі на YouTube-каналі Young Community. Наскільки ефективним виявився цей елемент, дізнаємося пізніше в розділі оприлюднення результатів. Далі ви бачите онлайн-діаграму голосування. Це інтерактивний елемент, який у реальному часі відображає результати голосування власників токенів за подані проекти. По-перше, власники токенів можуть побачити зміни результатів відразу після свого голосування, що важливо для довіри до процесу. По-друге, усі відвідувачі можуть побачити перебіг голосування, які проекти отримують найбільшу підтримку, а які потребують додаткової підтримки. За задумом, це мало забезпечити прозорість процесу прийняття рішень щодо фінансування і надати мешканцям відчуття реального впливу на цей процес. Чи це дійсно так? Розкажемо трошки пізніше, під час розгляду результатів опитування мешканців. Далі на сторінці ми бачимо проекти громади, перелік усіх ініціатив, які були подані в рамках цієї цілі сталого розвитку. Кожен проект містить назву, опис, вартість, відеопрезентацію та фінансовий план. Це допомагає мешканцям усвідомлено робити вибір і підтримувати ті проекти, які важливі для громади. Ще нижче ми бачимо смарт-контракт проекти або скорочено СК-проекти. Задля спрощення рекомендую сприймати СК-проекти як волонтерські ініціативи в громаді. Так, на відміну від звичайних волонтерських ініціатив, СК-проекти мають власну специфіку та деталізацію, про яку можна дізнатися під час тренінгу для місцевої команди. Але для нашої конференції обмежуємося розглядом публічної інформації про СК-проекти на цій сторінці. Тут можна дізнатися, які саме смарт-проекти діють у межах цієї цілі, та їх статус – активні і можна долучитись, чи вже завершені. Їх призначення, кількість токенів, термінів впровадження, а також посилання на повний текст смарт-контракту. Давайте підсумуємо. Сторінка цілі сталого розвитку номер 3 – це не просто дошка об'яв. Це живий інструмент участі, який дозволяє кожному мешканцю Арцизької громади бути поінформованим, а також стати активним учасником розвитку, впливати на розподіл ресурсів, підтримувати ініціативи, які змінюють життя громади на краще. Завершуючи розмову про веб-сторінку, я маю додати, що кожна ціль сталого розвитку цього проєкту має окрему посадкову веб-сторінку за аналогічною структурою. Відповідно, кожна ціль сталого розвитку має свій токен з QR-кодом, який веде її на веб-сторінку. А під час публікації на офіційному сайті на соціальних медіа розміщується посилання на веб-сторінку відповідної цілі сталого розвитку. Зараз ми побачимо узагальнену статистику результатів за ціллю сталого розвитку номер 3. Узагальнена статистика результатів за ціллю сталого розвитку номер 3 виглядає наступним чином. Загальна кількість залучених мешканців – 373, які долучились до вирішення 7 місцевих питань, в тому числі 4 питань завдяки участі в смарт-контрактах, із загальним розміром внеску залучених мешканців до суспільних громади, благ громади на суму більше 146 тисяч гривень. Впровадження цих СК-проєктів дозволило мешканцям опанувати токенів на суму 38 950 гривень та використати їх для вирішення 3 питань через фінансування відповідних місцевих проєктів. А саме, спорт для всіх, здоров'я для кожного, творчість у чистому просторі і магія піску, світловий арт-стиль для ментального здоров'я. Завдяки поширенню інформації через канали як громади, так і району, загальна статистика переглядів досягла майже 35 тисяч. І декілька наших учасниць.
Звідки взялося 146 тисяч гривень доданої цінності до суспільних благ за СК-проектами? Давайте розглянемо на прикладі конкретної людини та її участі в конкретному СК-проекті. Залозний Діонісій, місцевий священик, долучився до впровадження СК-проекту озеленення та благоустрій Арцизької громади. Пан Діонісій приніс і посадив 2 саджанці катальпи для алеї випускників сільської школи у селі Делень. Ціна таких саджанців на ринку коливається від 160 до 220 гривень за кожен. Оціночна вартість години роботи в цій місцевості становить 160 гривень. Відповідно, мінімальний загальний внесок пана Діонісія становить 450 гривень. За свій внесок він отримав 3 токени на суму 150 гривень у відповідності до мінімального співвідношення 3:1, зафіксованого у цьому смарт-контракті. За такою методикою рахується і загальний розмір внеску усіх залучених мешканців за цим СК-проектом, який склав 19 400 гривень. Відповідно, вони опанували токенів на суму 6200 гривень за цим СК-проектом для подальшого прямування на місцеві проекти під час виваженого голосування токенами. Наступний місяць – наступна ціль сталого розвитку, а саме ціль сталого розвитку 4 – якісна освіта. Загальна кількість залучених мешканців – 129, які долучились до вирішення 9 місцевих питань майже за 1 місяць. В тому числі 7 питань завдяки участі в СК-проектах із загальним розміром внеску залучених мешканців до суспільних благ громади на суму більше 94 тисяч гривень. Впровадження цих смарт-контрактів дозволило мешканцям опанувати токенів на суму 24 250 гривень та використати їх для вирішення ще 2 питань через фінансування відповідних місцевих проєктів. А це стаціонарні мольберти для Арцизької художньої школи та ігровий стрейчинг УЗДО «Розвиток освітніх технологій». Завдяки поширенню інформації через канали як громади, так і району загальна статистика переглядів досягла майже 25 тисяч. На цьому прикладі наочно можна продемонструвати різницю між звичайним громадським бюджетом та громадським бюджетом 2.0. Ось що отримує громада за звичайним громадським бюджетом на витрачені 24 250 гривень. А ось що отримує громада за громадським бюджетом 2.0 вже на суму 118 550 гривень за ті самі витрачені гроші. Ви бачите, наскільки більше користь. Хоча насправді за громадським бюджетом 2.0 громада отримує навіть більше у вигляді співпраці мешканців, зростання взаємодії та довіри в процесі вирішення місцевих питань. За кожним малюнком це реальні мешканці. Давайте швиденько переглянемо декілька наших учасників. Наступний місяць – наступна ЦСР, а саме ціль сталого розвитку 7 – чиста та відновлювальна енергія. Загальна кількість залучених мешканців – 236, які долучилися до вирішення 10 місцевих питань, в тому числі 7 питань завдяки участі в СК-проєктах із загальним розміром внеску залучених мешканців до суспільних благ громади на суму понад 103 тисяч гривень. Впровадження цих СК-проєктів дозволило мешканцям опанувати токенів на суму 30 700 гривень та використати їх для вирішення вже 3 питань через фінансування відповідних місцевих проєктів. Бібліотека на енергії майбутнього, сонячний ренесанс, чиста та відновлювальна енергія, сонячна алея. Завдяки поширенню інформації через канали громади загальна статистика переглядів досягла майже 3 тисяч і декілька наших учасниць. Наступний місяць – наступна ціль сталого розвитку, а саме 11 – сталий розвиток міста громад. Загальна кількість залучених мешканців – 149, які долучились до вирішення 10 місцевих питань, в тому числі 7 питань завдяки участі в СК-проєктах з загальним розміром внеску залучених мешканців до суспільних благ громади на суму більше 50 тисяч гривень.
Впровадження цих смарт-контрактів дозволило мешканцям опанувати токенів на суму 17 350 гривень та використати їх для вирішення ще 3 питань через фінансування відповідних місцевих проєктів, а саме QR-спадщина, велодвір, міні-парк, казковий куточок дитинства. Завдяки поширенню інформації через канали громади загальна статистика переглядів досягла 5 тисяч і декілька наших учасників. Наступний місяць – ціль сталого розвитку номер 12 – відповідальне споживання та виробництво. Загальна кількість залучених вже становить 285 мешканців, які долучились до вирішення 9 місцевих питань, в тому числі 5 питань завдяки участі в смарт-контрактах з загальних розмірів внеску залучених мешканців до суспільних благ громади на суму більше 105 тисяч гривень. Впровадження СК-проєктів дозволило мешканцям опанувати токенів на суму 35 тисяч гривень та використати їх для вирішення вже 4 питань через фінансування відповідних місцевих проєктів, а саме екоарт, створюємо майбутнє відповідально, розуміння споживання щасливе майбутнє, майстерня ниток і сенсів, відновлення речей із сердець у бібліотеці, і 4 – це арт-лавка метелик. І звертаю увагу на цю діаграму. Завдяки поширенню інформації через канали громади загальна статистика переглядів досягла більше 6 тисяч і декілька наших учасників. Загальна кількість залучених мешканців – 1172. Загальна кількість поінформованих мешканців – приблизно 7 тисяч мешканців. Як ми це дізналися? На підставі експериментального визначеного коефіцієнту 10:1 під час попередньої діяльності. Це понад 74 тисячі відвідувань, що приблизно 7 тисяч мешканців. Загальна кількість вирішених питань громади – 43. В тому числі завдяки 28 СК-проєктам. Всього ініційовано 30, з них 2 не пішли. Із їх сумарним внеском до суспільних благ громади на суму трохи більше 500 000 гривень. А отже, також 15 профінансованих проєктів на суму майже 152 тисячі гривень. Отже, за звичайним громадським бюджетом громада мала б отримати користь на ці майже 152 тисячі гривень. Завдяки використанню моделі «Громадський бюджет 2.0» громада отримала користь на суму 652,5 тисячі гривень. І це дуже суттєва відмінність. Ми очікували, що 80% залучених мешканців будуть краще розуміти 5 цілей сталого розвитку за результатами цього проєкту. Ця цифра визначалась на підставі даних попередньої діяльності, хоч і не пов'язаної з цілями сталого розвитку безпосередньо. Під час онлайн-опитування мешканців ми отримали дані самооцінки мешканцями своїх знань. Зокрема, 53% відмітили, що краще розуміють 5 цілей, саме цих 5 цілей сталого розвитку, а ще 43% вказали, що краще розуміють навіть всі 17 цілей сталого розвитку із нашими 5 включно. Майже 4% зауважили, що їх розуміння цілей сталого розвитку не покращилось. Отже, за самооцінку ми маємо результат 96,3% кращого розуміння наших 5 ЦСР. Нижче ви бачите розподіл рівня покращень за самооцінкою майже тих всіх 96,3%. Але чи відповідає самооцінка дійсності? Під час голосування токенами за кожен ЦСР ми включали тестове питання щодо кожної цілі сталого розвитку для отримання відповіді на це питання. Тут бачите оцінку по кожній з 5 ЦСР, де перша цифра – це відсоток правильних відповідей, а друга – помилкових. Середнє значення за 5 ЦСР надає нам уточнююче значення щодо більш реального рівня знань залучених мешканців. Воно складає трохи більше 81%, і це навіть трошки перевищує наш запланований індикатор. Підкреслю декілька важливих спостережень за цим компонентом. По-перше, ми спостерігаємо цікавий додатковий ефект збільшення зацікавленості щодо всіх ЦСР, що не планувалося і окремою роботою в цьому напрямку за проєктом не проводилось. По-друге, ми спостерігаємо покращення рівня знань за результатами залучених до практичної діяльності і майже за відсутністю будь-яких навчальних тренінгів.
Безумовно, мова не про відмову від освіти, але це дуже важливе спостереження, особливо в контексті потреби громад у більш раціональному використанні наявних ресурсів. Ще один індикатор – це зростання у мешканців відчуття впливу на прийняття рішень завдяки ГБ 2.0. Ми очікували, що 75% залучених мешканців мають зазначити таке зростання за різним ступенем. Ця цифра також визначалась на підставі даних попередньої діяльності. Ось як виглядає результат за 10-бальною шкалою, де 5 – це посередині між «не відчули зростання» та «відчули», тобто вважаємо, що зміна відбулося. Відповідно, все, що ліворуч від 5, вважаємо як різний ступень «не відчули», а все, що праворуч, тобто 6 з 6 до 10, саме те, що рахується в наш індикатор. Отже, майже 80% залучених мешканців відчули зростання впливу, і це більше, ніж очікувалось. Але це не все. Навіть більш інформативна картина з'являється в порівнянні з даними іншого питання щодо використання ГБ 2.0 в подальшому з фінансуванням з місцевого бюджету наступного року. Зверніть увагу, що не тільки збільшилась цифра з 80 до майже 90%, але й змінився розподіл ступеню підтримки. Якщо оцінка зростання впливу була більш обережною щодо максимального значення, то тепер вона збільшилась майже вдвічі. Підкреслю важливе спостереження і за цим компонентом. Протягом проєкту залучені мешканці мали можливість отримати як власний досвід, так і розуміння потенціалу ГБ 2.0. Скоріш за все, саме це розуміння користі для громади надихнуло навіть тих, хто поки не відчув максимального зростання свого впливу протягом проєкту. Це дуже висока та виважена оцінка з боку мешканців. Далі ще один аспект опитування, який я пропоную вашій увазі. Як ви пам'ятаєте, значна частка мешканців позначила зростання з розуміння всіх 17 ЦСР. В контексті оновлення стратегії цілком логічно було поставити питання, які ЦСР, крім 5 за цим проєктом, слід включити до оновленої стратегії. Тут ви бачите розподіл голосів за мультивибором. Гідна праця, чиста вода та подолання бідності увійшли до топ-3 за цим опитуванням. А відразу після них ви бачите прагнення до інновацій за ціллю 9. Всі ці результати будуть опрацьовані ОМС у робочому порядку. На наступному слайді ми побачимо, звичайно, формат конференції не дає можливості ознайомити з усіма цікавими відгуками мешканців щодо участі, отже, пропоную декілька найбільш типових за змістом. Щодо оцінки впливу. Я теж можу впливати. Мій голос важливий. Відчула відповідальність за спільне. Вперше реально відчув свій голос. На перший погляд, одна людина не може суттєво вплинути на будь-який проєкт. Але все починається з однієї людини. Участь у голосуванні за допомогою токенів управління дала мені змогу безпосередньо відчувати свою причетність до розвитку громади. Щодо фінансування ГБ 2.0 у місцевому бюджеті у 2026 році. Це нова культура взаємодії влади і громади. Підтримка з бюджету – логічне продовження. Підвищує рівень довіри до місцевої влади. Я вважаю, що продовження використання механізму громадського бюджету 2.0 є надзвичайно важливим для подальшого розвитку Арцизької громади. Цей механізм не лише стимулює активність мешканців, а й підвищує прозорість і довіру до процесу прийняття рішень. Не все пішло так, як бажалося. Не всі ініційовані СК-проекти знайшли підтримку та участь мешканців. 2 з 30 не пройшло. Насправді це цілком природньо і просто потребує прийняття як частки роботи, а не поразки. Незважаючи на досягнення і перевищення індикаторів, ми також пам'ятаємо, що у біля 4% залучених мешканців розуміння ЦСР не покращилось, а майже у 20% не відчули зростання свого впливу на прийняття рішень. Це потребує від нас більш глибокого аналізу причин, де і що саме було недопрацьовано з цими мешканцями. Несподіванка сталася під час активностей за ціллю сталого розвитку 3. Один з впроваджених СК-проєктів – це волонтерський тренінг за цією ціллю сталого розвитку.
Однак тестування знань саме за ціллю сталого розвитку 3 продемонструвало найнижчий показник у порівнянні з іншими ЦСР, за якими тренінги не проводились. Це також потребує осмислення. Нарешті інструмент супертокену. На екрані ви бачите статистику переглядів 4-місячних розіграшів супертокену на 1 тисячу гривень на загальну суму 4 тисячі. Отже, 4 тисячі гривень на загальні 200 переглядів, навіть у вигляді токенів, а не грошей, виглядає як зависока ціна. Особливо у порівнянні ці самі 4 тисячі гривень в токенах через СК-проекти мали б згенерувати додаткову користь громаді на суму щонайменше 12 тисяч. Отже, наша громада навряд чи буде користуватись цим інструментом в подальшому. У жовтні 2024 року Арцизька міська рада прийняла рішення про розроблення змін до стратегії розвитку до 2027 року та плану заходів з її реалізації на 2025-2027 роки. Роботу над змінами розпочали з партнерами в рамках проєкту USAID Говерла. Провели опитування серед мешканців та бізнес-сектору Арцизької громади, проте у січні 2025 року проєкт було закрито. А зібрані дані не були нам передані, через що перед нами з'явилися нові виклики. Перше – проведення повторного опитування цільової аудиторії. Друге – пошук нових експертів у сфері стратегічного планування. І третє – опанування фахівцями Арцизької міської ради нових навичок у сфері стратегічного планування та інших планувальних документів на місцевому рівні, оскільки уряд впроваджує нову реформу управління публічними інвестиціями. Дизайном проєкту передбачалася розробка пропозицій від проєкту на розгляд органу місцевого самоврядування на підставі результатів проєкту та зворотнього зв'язку від мешканців. Цей механізм було вдосконалено. Діяльність за проєктом була інтегрована в діяльність органу місцевого самоврядування, що прибрало зайві бар'єри. Зокрема, у грудні 2024 року в Арцизькій міській раді була утворена робоча група з розроблення змін до стратегії розвитку громади. Протягом проєкту пройшло 5 засідань групи, на яких розглядалися результати цього проєкту. В тому числі обговорювались пропозиції мешканців до стратегії громади за кожним з 5 ЦСР, які надавали мешканці під час виваженого голосування токенами за проєкти кожного місяця. Протягом квітня 2025 року ми провели повторне опитування серед мешканців. А в червні 2025 року фахівчиня відділу економіки та інвестицій вступила до школи стратегічного планування в рамках програми «Демократія і належне врядування» Міжнародного фонду відродження з метою опанування нових навичок у сфері стратегічного планування та управління публічними інвестиціями. Також в червні було залучено нових експертів з громадської організації «Форум розвитку громадянського суспільства» до розробки змін до стратегії розвитку громади, про що укладено відповідний меморандум про співпрацю. На сьогодні вже готова аналітична частина стратегії про громаду, а також свод-аналіз. Наступні етапи – це визначення сценаріїв розвитку, місії, цілей і завдань та їх кореляція зі стратегіями різного рівня, а також планування реалізації нашої стратегії. Ще у 2023-2024 роках ми протестували модель громадського бюджету 2.0 з використанням системи токенів громадян. Фінансування проєктів забезпечив благодійний фонд «Молода громада» в рамках меморандуму співпраці. На жаль, на 2025 рік Арцизька міська рада не змогла профінансувати громадський бюджет 2.0 з місцевого бюджету через обмежені фінансові можливості міського бюджету. В той час пройшли конкурсний відбір 2 великих інфраструктурних проєктів, які важливі для громади. Загальна вартість проєктів становить близько 185 мільйонів гривень. Але ми не відмовились від цієї мети. Тим більше, що за результатами опитування мешканців нашої громади в рамках цього проєкту ми бачимо зростання публічної підтримки ідеї фінансування громадських ініціатив з місцевого бюджету за моделлю «Громадський бюджет 2.0». Зараз розпочався процес складання бюджету на 2026 рік, і ми будемо клопотати перед місцевими депутатами питання про виділення коштів, адже громадський бюджет 2.0 – це ефективний інструмент розвитку громади, що залучає мешканців до управління,
підвищує прозорість та сприяє розбудові відповідальної спільноти. І наш досвід це підтверджує. Так, ну дякую команді. Дуже таке деталізована презентація, і я ще маю тут звернути вашу увагу до того, як ми почнемо секцію з питань-відповідей. Фінансування місцевих проєктів відбувалося не з коштів донора. Цього разу з місцевих ресурсів через фонд «Молода громада». І це також не про місцевий бюджет. Маю додати, що крім пілотування інновацій з громадами, зараз фонд «Молода громада» проводить також апробацію нових підходів та різних механізмів залучення коштів. Як на мене, це досить цікава тема, яка заслуговує взагалі на окремий захід в майбутньому для висвітлення його результатів. А поки що просто приймаємо до уваги, що цей проєкт і фінансування у тих таке пілотне та фінансування відбувалося не з місцевого бюджету, але і не за кошти донорів, а саме з місцевих ресурсів. Дякую за увагу. Запам'ятали уточнення, і давайте до питань від учасників. Пані Інна, будь ласка. Так, тут є питання в чатику. Крім того, що на питання стосовно надіслати запис, так, всім зареєстрованим учасникам буде вислан запис цієї веб-конференції, а також ті, хто зазначить в своїй формі зворотнього зв'язка, що хочуть отримати запис попередньої конференції, присвяченої економічному розвитку, теж ми вишлемо. У нас зараз секція питань-відповідей, то нагадую, що ви можете ставити питання або підняти руку, або написати в чатику. Перше питання від Рудківської міської ради – це партнери наші теж, і не мають змоги сказати голосом, написали в чатику до Арцизької громади, чи є дані про те, хто саме найбільше залучався до СК-проєктів? Молодь, жінки, старші люди тощо. Ну, більше залучалося, звичайно, жінок. Ми про це говорили і на презентації, тому що час війни, мобілізації, і жінки завжди більш активні. Десь молодь так само була це в креативному смарт-контракті, де використовувався штучний інтелект. Там, звичайно, більше приймала участь молодь, але дорослий контингент також був. Дякую. Угу, дякую. Так, ще питаннячка Іршавська, це наші нові потенційні партнери теж. Бачу, що найбільш активність проявляють, то більш-менш знайомі вже. Таке питання, може пані Віра ще прокоментує. Звідки беруться ваші проєкти для ГБ 2.0 з карток плану реалізації стратегії? Можливо, це до пані Діани, бо що це за картки? Так, це питання до мене, я можу на нього відповісти. Перше питання: звідки беруться ваші проєкти для громадського бюджету? У нас є ініціативна команда, яка виявляє потреби серед мешканців нашої громади, і вже які проблеми щодо вирішення цих проблем, і вже на вирішення цих потреб ми розробляємо СК-проєкти. Чи ми використовуємо картки з плану реалізації? В стратегії написані тільки направлення, а картки, вони містять більш такі глобальні якісь там проєкти. А наші СК-проєкти – це міні-проєкти. От вони короткотермінові. Виникла потреба у суспільства на реалізацію певного якихось ось там потреб. Раз-два зібрали і зробили. Дякую. Я додам ще, пані Інна, бо я так розумію, тут ще і такий термінологічний момент.
Пані Діана відповіла стосовно СК-проєктів. Іршавська громада питала про проєкти для ГБ 2.0, що може означати і проєкти, на які витрачаються гроші, тобто не СК-проєкти. І, як на мене, можливо, вже як ідея, до речі, поєднання, бо громадський бюджет 2.0 – це дещо інший, ну, такий самостійний інструмент, так би мовити, да? Можливо, є сенс громаді подумати, як поєднати отой механізм громадського бюджету в контексті карток за стратегією. Це один із, можливо, способів зробити якийсь такий місточок, якщо в цьому буде, безумовно, потреба. Або так само буде розвиватися як окремий механізм саме за громадським бюджетом, за механізмом громадського бюджету 2.0. Тут нам самим буде цікаво, як в подальшому це станеться. Так, дякую. Я можу уточнити. Добрий день. Будь ласка, Віра. Мгм. Ми теж Трошки голосніше, ви пам'ятаєте, у вас мікрофон такий слабенький. я не можу розуміти, чому, але окей, дякую, що нагадали. Я чому хотіла уточнити? У нас дуже багато карток, за якими ми маємо виконувати нашу стратегію, так? Ми також само розробляли стратегію розвитку з програмою Говерла. І ми тоді думали, що чим більше карток, тим краще. Але зараз розуміємо, що на все це треба дуже великі фінанси і залучення, і активність. У тому числі у нас серед карток є такі, котрі писали люди. Ми пропонували людям самим включатися в розробку цього плану дій з виконання стратегії. Ось, і тому я подумала, що, можливо, Арцизька громада, як і інші громади, котрі вже цей інструмент ГБ 2.0 використовують, можливо, вони десь зазирають і у ці картки проєктні, і таким чином виконують і стратегію, і свій громадський бюджет. Ось, і ви правильно, пане Вадиме, зазначили, що, можливо, це би було так само корисно, і коли будемо моніторити вже наші стратегії, що люди долучаються, не лише щось нове придумують, але і виконують разом з владою те, що було заплановано у стратегії. Дякую, пані Віра. І я відразу оцінив, що це може бути ідея на виріс, так би мовити. Ви її дуже гарно сформулювали, щоб одночасно виконувати це цілком логічно і раціонально. Більше того, з нами зараз дві громади, які, я сподіваюся, наприкінці, вони вже декілька років фінансуються з бюджету, громадський бюджет саме 2.0. І буде дуже цікаво, якщо і Рудківська громада, і Дубечнинська вже в своїй конференції розкажуть нам, як вони спробували це поєднати із стратегією за тою ідеєю, які пані Віра нам зараз підказала для подальших дій. Безумовно, якщо громадам це буде цікаво і вони це спробують за той час, що залишився, якось це поєднати. Ще раз дякую за ідею, дуже слушна ідея, як на мене. Дякую. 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 Зараз я прочитаю ще одне питання від нашої активної Рудківської громади. І перед тим, як його зачитаю, то я до інших теж нагадую, що можна, у вас є ще можливість, у нас ще є час, тож не вагайтеся, питайте, запитуйте. І Рудківська громада звертається до Арцизької, питає, по якому з ЦСР було найлегше працювати і чому. Розумію, що ви провели цікаву, але й об'ємну і корисну роботу. Вітаю. Дякую за питання. Значить, мені було найпростіше працювати з ціллю сталого розвитку номер 3. Це була наша перша ціль, і з останньою. З першою було чому легше, тому що це міцне здоров'я та благополуччя. Ми дуже багато запитів було саме для військових, і коли запит йшов для військових, то громада, мешканці дуже активно долучалися до цього процесу, до виконання смарт-контрактів, тому мені тут було легше. А в останньому чому легше? Тому що вже люди, так сказати, вкусили цю гарну
цей гарний проект. Вони зрозуміли, що проекти реалізуються, що можна зробити щось добре, щось своє реалізувати. І тому саме на останній цілі сталого розвитку, в останньому місяці, у нас було навіть 4 проекти, які були подані мешканцями громади. І ми вперше реалізували, тобто кожного місяця нам давалося 40 тисяч токенів на 40 тисяч гривень. І це був останній місяць, коли ми реалізували найбільшу суму – 35 тисяч гривень, коли були токени роздані за внески, за участь. Да. І, тобто мені тут було легше, бо люди вже самі хотіли, вони самі прагли, вони казали, що зробити. Тому для мене це оці 2 місяці, перший і останній. 2 ремарочки, Дякую. якщо можна. Перша, саме під час останньої цілі мешканці розійшлися, і навіть той проект, що там щось трошки не дотягнув до запитуваної суми, вони там ще спільно коштом до нього щось Да, там вони додали фінансували. за власні кошти. Тобто, бачите, ось ця зацікавленість, вона спонукає і, можливо, для такої можливості, як співфінансування ще з боку мешканців. Що непогано, як на мене, коли, безумовно, це добра воля самих мешканців. Це перша ремарочка, і до другої ремарочки я повернуся трошки пізніше, щоб тут надати можливість. У нас, я бачу, ще питання. Є питання, да, є питання. Тут намагався уважно слухати, але не зовсім зрозумів, то звідки все ж таки взялись кошти на реалізацію проєктів. Я можу тут тоді відповісти. Це кошти фонду «Молода громада», якщо так вже конкретно. Тобто громадський бюджет, механізми, а фінансування, відповідно, відбувалося з коштів фонду. І нагадую, якщо уважно дійсно слухали, мова йшла про те, а звідки ці кошти з'явилися у фонду молодої громади. Це було анонсування окремого заходу, звідки молода громада бере ті кошти, бо цього разу це було не з боку донора, а саме з місцевих ресурсів. Отже, мабуть, тому слово «місцеві ресурси» і залишило ось цей знак питання, а з яких саме там і так далі. Але, будь ласка, це був тільки анонс. Спойлерити ми не будемо. Відповідно, це буде окремий захід по фандрейзингу, якщо в майбутньому він будеться, бо дійсно у фонду є досить цікаві апробації із залучення коштів з досить різних джерел. Просто фіксуємо так, що це не був в цьому кейсі саме місцевий бюджет і не були кошти донора. Місцеві ресурси через фонд «Молода громада». Дякую. Дякую, пане Вадиме. Мені дуже хочеться поділитися, але теж таки, не буду спойлерити. Трошки торкнулося, ви якраз анонсували це питання під час попередньої нашої конференції, але все ж таки думаю, що це буде окремо. Сподіваюся, відповіли на питання, пане Святославе? Доброго дня. Якщо дозволите, це моє було запитання. Так. Я представляю Мукачівську міську раду, заступник міського голови. Насправді цікава ідея, дійсно, якби таке поєднання користі для громади із можливістю включення місцевих мешканців до процедури, так ніби прийняття рішень. Але я так розумію, що це був ніби як пілотний проект, який реалізували в Варцизькій громаді. Наскільки це можливо повторити з іншими громадами? Тобто, чи фонд «Молода громада» має можливості співпрацювати з іншими громадами? Тобто це багаторазова акція? Чи це просто приклад того, як може бути, а далі ми повинні працювати по цій формі, використовуючи кошти місцевого бюджету? Чи можливо співпрацювати із фондом і у нашій громаді? Пані Інно, можна відповісти, давайте. якщо не проти? Фонд «Молода громада» фокусується на пілотуванні інновацій, не масштабуванні. Єдине, де зараз масштабується за попередньою моделлю, там фонд стійкості громади, і мені здається, от саме
колеги з Закарпаття, з Іршавської громади вже там долучаються до потенційних партнерів за попередню моделлю. Стосовно громадського бюджету 2.0, то тут, безумовно, перекладається рано чи пізно на місцевий бюджет або інші місцеві ресурси. І саме за цим сценарієм, ну, наприкінці року, ті громади, які вже другий рік поспіль фінансуються саме з місцевого бюджету, будуть проводити ось таку конференцію. Як на мене, жоден донор, ну, якщо казати про донорів там і про гранти, не фінансує операційну діяльність, ну, не підтримує нам штанці будь-якомога довго. Тобто якийсь підштовх, а далі самі. Ну, така логіка, вона зазвичай цілком логічна з точки зору донора, я маю на увазі. Ніхто не хоче сплачувати оці операційні витрати безобмежений час. Якщо у фонду буде така можливість, ну, фонд, по-перше, має там свій веб-сайт, він досить публічний, тобто анонсує там і на громадському просторі, і на гурті анонси з точки зору вибираємо партнерів. Ну, дивіться уважно. Просто, якщо буде анонс, буде ресурс. Бо якщо заходить донор, який зацікавлений саме в поширенні цієї моделі, ну, разом з фондом «Молода громада», безумовно, фонд відразу повідомить, да, через публічні канали. Якщо є потреба, то можна зафіксувати по контактному емейлу, просто попередити, що, ну, зазвичай це конкурсний відбір, я думаю, це зрозуміло. Щоб вам відразу надійшло запрошення, що так, відбувається саме за ГБ 2.0 конкурсний відбір. Це саме стосується і до всіх учасників, я сподіваюся, це зрозуміло. І дякую, пані Станіславе, за питання. Дякую, пане Вадиме. Да, ну, в будь-якому разі, коли відбираються партнери, все ж таки перевага буде тим, хто хоч прийняв вже ознайомлений, ну і, можливо, їм якби буде легше. Так що такий маленький крок до потенційного партнерства вже зроблений вашою участю. Дякую. Так, ще друге питання, теж від Рудківської громади. Що, на вашу думку, найкраще спрацювало в комунікації з мешканцями? Пані Інна, я думаю. Дякую. Ну, по-перше, одній людині виконати цю всю роботу було неможливо, тому одразу у нас була створена команда, і щоб залучити максимум мешканців усієї громади, не тільки нашого міста, всіх населених пунктів, ми намагалися включити в команду ще волонтерів з деяких сел. Тобто майже в кожному місті у нас був волонтер, який займався організацією цього всього процесу. Я розробляла смарт-контракти, і вже ця людина допомагала їх реалізовувати саме на місцях. Тому я вважаю, що це найкращий приклад, що треба залучати як можна більше волонтерів, які будуть допомагати в різних куточках громади з реалізацією цього проєкту, щоб долучити як можна найбільше людей. Дякую. Дякую, пані Інно. Так, ще питання. Тут просять відеозапис. Повторюсь, так, ми вийшлемо відеозапис. Є ще одна ремарочка, тут мені надійшло. Перепрошую, не зможу прочитати, воно кудись зникло. Я тільки збирався прочитати в мені особисто. Перепрошую. Ну, буває, що там воно ховається. Зрозуміло. Так, чи є питання, учасники? Ще раз хочу нагадати вам всім, прийде обов'язково фідбек-форма. Не забудьте заповнити її, там ви маєте змогу поставити відповідну позначку, щоб точно ми вас не загубили і вислали вам лінк на ту попередню конференцію, пов'язану з економічною стійкістю, з роду економічної стійкості громад. Так, і... Якщо можна, 2 слова. Так, пані Світлано, вітаю. Давайте тепер голосом, бо Не тепер вас видно. але хочу сказати кілька слів.
Для мене завжди було, ну не завжди, а коли я почула, що в Арцизькій громаді мають використати механізм РВ-токенів для того, щоб значить, визначити оці пріоритети сталого розвитку і стратегію формувати. Я все думаю, ну як ж не ці механізми використають РВ-токенів? І для мене стало відкриттям те, що зробила Арцизька громада. Ті самі механізми, які ми використовували для роботи з фондом стійкості громади, для громадського бюджету 2.0, вони дуже успішно використали в питанні стратегії і визначення пріоритетів розвитку. Я вітаю, я мусила це сказати, тому що для мене це відкриття. Дякую, було цікаво. Дякую, Дякую. дякую, пані Світлано. Ну, можливо, якраз от те, про що сьогодні згадали, що можна, у нас же попереду ще ж громадський бюджет 2.0, другій половині року, то може теж з, пов'язати з виконанням стратегії. Да. Це ми Дякую. натякаємо, пані Світлана, що у вас ще є час скористатися досвідом ваших громад. Пані Світлана також заступниця голови Рудківської громади. Отже, нам дуже приємно чути такий відгук від колег з різних громад. Ще в нас пані Людмила з Дубечнинської ще з нами, там є зв'язок? Ні, я так розумію, вона щось в неї технічні проблеми. Зрозуміло. Вона була бо да, вони теж будуть реалізовувати громадський бюджет 2.0. Ну, в будь-якому разі, це вже тема нашої конференції наступної. Добре. Добре. Тоді, якщо немає питань більше, ну, ми тут тримаємо цю паузу, так, щоб, може, хтось ще там поставить питання. Якщо з питаннями розібралися, ну, я бачу, хтось щось каже, але це не впевнений, що для нас виключно в кадрі. Ага. Добре, тоді дякую за ваш час. Дуже приємно було побачити людей, які займаються насамперед стратегуванням своїх громад. Тобто є зацікавленість і ну, дуже приємно, що ви знайшли час приєднатися. Сподіваюсь побачити вас і в подальшому на наступних сесіях. Гарного всім дня. Ну, сподіваюсь, до зв'язку. Дякую всім, до побачення. Бережіть себе, ну і за можливості всім мирних, тихих буднів, якщо це можливо, наскільки це можливо. Дякую.